Щороку українці разом з іншими європейцями 9 травня відзначають День Перемоги. Про подію, що відбулася 1945 року, нагадували військові паради та демонстрації. Протягом останніх десятиліть існування СРСР Червоне свято глибоко увійшло в побут наших співвітчизників. І навіть не віриться, що Сталін перетворив 9 травня на звичайний робочий день. Напевне, найбільше дискусій навколо історії ХХ століття викликають події, пов'язані з Другою світовою війною, починаючи від самого визначення терміну і до з'ясування кількості жертв. Хоча, насправді, питання більше політичне і надумане, вважають українські історики. Об'єктивній оцінці перешкоджають міфи, герої, а також перекручені та спотворені факти радянських пропагандистів. Вони визначили погляди декількох поколінь та побутують донині. Воно тоді подавалося з такої однозначної точки зору, тобто, що це велика перемога великого радянського народу в великій вітчизняній війні. Але зрозуміло, з сучасної точки зору, це було імперське свято. Радянська імперія, вона запровадила це свято як свою велику перемогу над іншою імперією, над тоталітарною теж Німеччиною. І тому якраз Україна, незалежна Україна, вона у спадок дістала кілька отаких свят. Нова країна після 1991 року не провела належної переоцінки як Другої світової війни в цілому, так і її окремих подій в рамках українського державотворення. Відтоді пройшло більше 20 років, а ми й донині не визначили чітке місце наших патріотів у загальноєвропейській трагедії. Насправді це не була перемога. Такою кількістю жертв, яку заплатила Україна і інші країни, які входили до Радянського Союзу, це насправді це трагедія, а не перемога. Тому що, якщо брати втрати Німеччини і порівнювати з втратами Радянського Союзу, ну це повна катастрофа. Тобто ми бачимо дуже неспіввідносні жертви, і називати це перемогою. У багатьох європейських країнах завершення війни позначено 8 травня, у той час як у Радянському Союзі перемогу святкували 9-го. Це пов'язано із двогодинною різницею у часі між Берліном та Москвою. Адже акт про беззастережну капітуляцію Німеччини підписано о 22 годині 43 хвилини за центральноєвропейським часом. Спочатку документ затвердили 7 травня у французькому місті Реймс генерали союзницьких та німецьких військ. Наступного дня у Берліні його підписав генерал-фельдмаршал Вільгельм Кейтель та інші військові керівники. Європа ніколи, беремо там від Португалії, Іспанії, від Піренеїв, і там закінчуємо Німеччиною. От ця Європа, оця Західна Європа, скажімо так, Південна, там Західна, Північна Європа. Вона ніколи не святкувала з таким розмахом. Ключове слово тут «святкувала». Ніколи не святкувала з таким розмахом День перемоги над нацистською Німеччиною, як це робилось в Радянському Союзі. Політичне керівництво українського підпілля розцінювало прихід Червоної армії як нову окупацію. Патріоти організовували різні провокації. 9 травня 1945 року для них стало не Днем перемоги, а для них стало ніби сигналом до посилення боротьби проти цього режиму. Вони от по-своєму святкували цей день напередодні, буквально цього дня, і особливо в перші дні після перемоги, Дня перемоги 9 травня, вони влаштували ряд акцій, досить таких голосних акцій, масштабних акцій, нападів на гарнізони внутрішніх військ, на гарнізони, значить, військ НКВД, райвідділи там НКВД, НКГБ. Перший парад перемоги відбувся 24 червня 1945 року на Червоній площі.
Командував парадом Константин Рокоссовський, а приймав Гаврило Жуков. Наступних 2 роки Радянський Союз також відзначатиме День перемоги. Однак потім 9 травня стане звичайним робочим днем. Після закінчення війни, тобто після капітуляції нацистської Німеччини, а потім Японії, святкували фактично 3 рази. Тобто в 45-му, ну це перше святкування зразу ж після капітуляції, в 46-му, 47-му. З 47-го року 9 травня перестало бути святковим і вихідним днем, аж до 1965 року. Дивно, чому очільник багатомільйонної країни, що визначила результат війни, прийняв рішення про скасування свята? Чому Сталін, що безапеляційно вважав себе переможцем у війні, відмовився від щорічних торжеств, які б зайвий раз нагадували громадянам СРСР про його геніальність? Інваліди та каліки, що повернулися з фронту та пройшли через пекло війни, навряд чи вписувалися у загальну картину свята. Крім того, вояки побачили побут європейців, що дуже контрастував із радянськими реаліями. Ті люди були незручними у пропаганді подвигів та слави червоноармійців, адже спонукали задуматися про речі, неугодні владі. З'явився і мотив – для продуктивної відбудови народного господарства відпочивати ніколи. Варто зазначити, що інші свята, зокрема 7 листопада чи Новий рік, залишалися вихідними, як і раніше. Сталін, по-перше, розумів, поки він ще був живий, що залишається, по-перше, дуже відкритим питання жертв. Тобто підрахунку жертв, адже називалися досить різноманітні цифри і в різні періоди, то там то 7 мільйонів загинуло, то потім там 9, там, і ця цифра поступово зростала. Очевидно, він боявся називати реальну цифру жертв, тобто, щоб люди якби побачили, наскільки це дорога була дуже перемога для цієї країни. По-друге, не забувайте, що в той час серйозно ще ж діяв ГУЛАГ, тобто багато навіть колишніх фронтовиків чи тих полонених, які потрапили в німецький полон, вони потім опинилися в радянських концтаборах. Тобто, очевидно, для ідеологічної машини в той час це свято було невигідним. Тодішні партійні керівники усвідомлювали, що недоцільно створювати міф навколо перемоги, яка дісталася такою дорогою ціною. Навіть після смерті Сталіна вони чекали нове покоління, якому простіше було б прищепити віру у бездоганне радянське минуле. Сталін помер у 53-му році. Ситуація кардинально змінилася в країні, але тим не менше Хрущов не захотів повертатися до святкування Дня перемоги. І зробив це ж тільки Брежнєв. Брежнєв, який, власне, Хрущов знав, я думаю, ну він знав менше, ніж Сталін, але він знав справжню ціну перемоги, ну, достатньо. Брежнєв, знаєте, він не займав таких посад під час війни і таких становищ не мав, щоб знати це в повній мірі. Тому для нього, можливо, і для номенклатури його рівня, це вже була можливість от створити оцей міф і на цьому міфі мати якісь дивіденди політичні. Країна, що мандрувала до світлого майбутнього ще з 20-х років, зав'язла в економічній кризі. Якщо раніше ідеологи шукали зовнішніх або внутрішніх ворогів, щоб пояснити власні невдачі та прорахунки, то у 60-х з'явилося свято, яке підкреслювало значення радянського народу у великій перемозі. Люди у колонах та навколо площ Леніна з посмішками на обличчі вірили у непогрішимість комуністичної влади, а свої побутові негаразди розцінювали як тимчасові. Був кінематограф радянський, совєтський, який героїзував війну. Були книги, десятки, сотні, тисячі книг. Це і спогади, це і художня література, от, на яких виховувалися декілька поколінь. І це був міф, міф героїчний, міф патріотичний.
От, міф такий піднесений навіть в десь в якихось місцях, міф самопожертви такої. Але там в цьому міфі не було місця для крові. У Рівному святкування 9 травня проходило за чітко визначеним сценарієм, який з року в рік, як стверджують парткерівники, майже не змінювався. Працівники підприємств та організацій міста урочистою ходою йшли повз трибуну, що розташовувалася на колишній площі Леніна, до Дубенського кладовища. Традиційно для більшості радянських міст учасників було більше, ніж глядачів. Менеджерському хистові тодішніх керівників міста можна тільки позаздрити. Форс-мажорних обставин чи якихось курйозів Галина Шенгера не пам'ятає зовсім. Таких наче не було, непередбачуваних ситуацій, тому що ми закали всіма, збирали, говорили, хто мав бути, як бути, скільки бути, і, пожалуй, так і було. Це було справжнє свято. Повсюди у місті лунали звуки оркестрів духової музики, воєнні пісні виконував спеціальний хор. На початку прийшло десь, у нас в хорі було до 40 ветеранів, виключно ветеранів фронтовиків. І ми працювали з успіхом, виступали, почали виступи перед ветеранами, в військових частинах, в школах. Дети не льдя, ми поем, не скучаєм, дружно встречаємо. Партійці уважно контролювали присутність громадян на масових акціях. Однак проблем з явкою не могло бути. На ті паради люди ходили добровільно і з превеликим задоволенням. Задум радянських ідеологів спрацював. Для першого повоєнного покоління 9 травня було звичайним робочим днем. Для наступних – грандіозним святом. Так було вигідно радянській пропаганді, яка замовчувала трагедію спочатку, а пізніше, займаючись окозамиленням, намагалася відвернути увагу від економічних проблем. Однак, як теперішнім українцям оцінювати це свято –